Юргене, ми тут, тому що у вас є важливе повідомлення для вболівальників Ліверпуля. Чи не хотіли б ви ним поділитися? Так. Я мушу. Наприкінці сезону я покину клуб. Я розумію, що. Це може бути шоком для багатьох людей, коли вони почують це вперше. Але, очевидно, я можу пояснити своє рішення або принаймні спробую. Я люблю абсолютно все в цьому клубі. Я люблю абсолютно все в цьому клубі. Я люблю все в місті. Я люблю все в наших болівальниках. Я люблю команду. Я люблю персонал. Люблю все. Тому те, що я приймаю це рішення, показує, що я переконаний, що це для мене правильно. Справа в тому, як би це сказати? У мене закінчуються сили, я не маю жодних проблем зараз. Очевидно, я вже давно знав, що колись мені доведеться про це оголосити, але зараз я почуваюся абсолютно добре. Але я знаю, що не зможу робити цю роботу знову і знову, і знову і знову. Після всіх тих років, після всього часу, що ми провели разом, і після всього, через що ми пройшли разом, повага до вболівальників зростала. І найменше, що я вам винен, це правда. і саме це я вам і даю. Думаю, що ви вже відповіли на основне питання. Але я впевнений, що ви розумієте, наскільки великою є ця новина для наших прихильників. Тож ми поставимо ще декілька питань. Думаю, перше, що фанати захочуть дізнатися, чи сталося щось з вами, чи все з вами гаразд? Зі мною все гаразд. Я здоровий, наскільки це можливо у моєму віці? Є невеликі дрібниці, і всяке таке, але нічого такого про що варто було б турбуватися. Тож зі мною все нормально. Про своє рішення я розповів клубу ще у листопаді, я повинен трохи пояснити. Можливо, люди бачать мою роботу ззовні, коли я стою на боковій лінії, на тренуваннях і тому подібне, але більшість роботи проходить в офісі. Коли сезон тільки починається, ти вже фактично плануєш наступний сезон. І коли ми з керівництвом сиділи разом і говорили про потенційні підписання, про наступний літній табір і про те, чи ми можемо поїхати кудись. у мене промайнула думка: а чи буду я в клубі? Я не впевнений, що я буду тут я сам цьому здивувався. Очевидно, я почав думати про це. Це не почалося тоді. Але звичайно, минулий сезон був дуже складним. І були моменти, коли в інших клубах можливо було прийнято рішення. Гаразд, дуже дякуємо вам за все. Але тепер вам потрібно йти. Настав час розлучитися. Очевидно, що тут цього не сталося. для мене було дуже дуже важливо. Що мені надали можливість і я можу повернути цю команду до робочого стану. Це було все, про що я думав. Коли я досить рано зрозумів, що це дійсно хороша команда з величезним потенціалом, супердосвідчений склад, супер характер і все таке інше. Потім я знову почав думати про себе. І в результаті я прийшов до того, що мені потрібно піти, це не те, що я дуже хочу зробити. Просто це те, що я вважаю правильним на 100%. Ось і все. Чи є причина, чому ви прийняли це рішення саме зараз, з огляду на поточну стадію сезону. Звісно, в ідеальному світі я б нічого не казав про свої плани. До кінця сезону узяв би усі можливі трофеї, а потім сказав до побачення. Але це неможливо. У нашому світі неможливо тримати такі речі в секреті. Я здивований, що до цього моменту це залишалося у секреті. Треба розуміти, що люди з мого персоналу повинні знати про це заздалегідь, і особливо клуб повинен знати про це заздалегідь. це необхідно для того, щоб клуб міг планувати. Було б дуже неправильно, якщо б я заявив про своє бажання піти у самому кінці. Звісно, ви можете багато чого зробити, знаючи про це, але не афішуючи. Але вирішальні речі, пошук нового спеціаліста і багато іншого. Ви просто не можете цього зробити, щоб ніхто не дізнався. У будь-якому разі клубу потрібен час. Протягом багатьох років моя роль у клубі була домінуючою. Це не було навмисно. Але так сталося. Мені б дуже не хотілося знову приймати рішення про те, що я піду. Це вже втретє. І я не хочу цього робити. Але, врешті-решт, я мушу. Тому що я дійсно переконаний в одному. Якщо ви повинні прийняти таке рішення, то краще зробити це трохи раніше, ніж трохи пізніше. Запізнення із цим рішенням було б найгіршим варіантом. уявіть, якщо б наступного сезону у вересні, я зрозумів, боже, я більше не можу. і це посеред сезону і все таке інше. Цей клуб і все, що ми побудували за останні роки, є чудовою платформою, чудовою основою для майбутнього. І єдине, що може завадити цьому зараз, це те, що ти не можеш приймати правильні рішення. Через те, що у тебе закінчується час, і тому для мене було дуже важливо проінформувати усіх якомога раніше Якою була реакція власників клубу на ваше рішення? Що ж, вони не почали вечірку з цього приводу. За всі ці роки в нас склалися дійсно хороші стосунки. я все їм пояснив. Вони знають мене дуже давно. Вони знають, що я не кажу таких речей задля того, щоб мене переконали залишитись. Як я вже казав, ми знаємо один одного дуже давно. І це добре. все було зрозуміло. Вони просто прийняли те, що я сказав. Ніхто не був по-справжньому щасливий. Ті кілька людей, яким я розповів про це. Це не було для них гарною новиною. Але головне, що я вважаю це рішення правильним. Я не в захваті від цього. Але які альтернативи? Зазвичай головних тренерів звільняють перед звільненням. У вас буває період невдач п'ять, шість, сім тижнів. А потім всі відчувають полегшення, коли ви розходитесь які ще бувають варіанти? Навіть не знаю. Наприклад, ти можеш захворіти, і тобі доведеться зупинитись. І на жаль, чи на щастя, мені доводиться робити це саме так. мені не подобається уся ця метушня. Я не вважаю себе настільки важливим, але знаю, що зовнішній світ бачить це трохи інакше. Тому ми це робимо. прес-конференція офіційне оголошення. Це рідкісна річ у такій ситуації. Ми просто хочемо переконатися, що всі, хто з нами, будуть проінформовані найкращим чином. Але після цього я повністю занурений у гру проти Норвіча, у гру проти Челсі, гру проти Арсенала, у будь-яку гру, що наближається. Я повністю в цьому зараз не потрібні ніякі прощальні вечірки. Попереду довгий сезон і я хочу бути в ньому на 100%. І так воно і є. Ніхто не повинен турбуватися про мій настрій. Було б дуже добре, якщо б ви сприймали моє рішення як важке, але правильне. І все, враховуючи те, що мені все подобається в клубі. Я все одно думаю, що це рішення правильне. І, скоріше за все, це показує, що воно, ймовірно, дійсно правильне.